12-річний Дмитро кидає до скриньки гроші. Хлопчик донатить на ЗСУ. У мене багато моїх рідних також пішли обороняти нашу країну. Я хочу якось їм допомогти. Я вважаю, що кожен з нас має це робити і по-своєму захищати свою країну. 7-річна Полінка на святі також з благодійною метою. Підтримати наших захисників, щоб вони живі і вони нас оберігали. Слава Україні! Разом з дітьми вносять свою лепту на підтримку земляків-захисників і дорослі. Важливо допомагати тим хлопцям, які там, і медикаментами, і озброєнням, і вони щоб розуміли, що про них знають, про них дбають. У мене в Збройних силах служить зять мій Саша Марійчин, чоловік. Це ми не розуміємо, як це переживати і хвилюватися. У Купальський вечір у Сухополов'янській тергромаді поринали у фольклорні традиції обряди свята Івана Купала. Все це задля благодійної справи. В пріоритеті для нашої громади зараз, як і для всіх інших, безумовно, першочергово вирішувати питання, що стосується підтримки Збройних сил України. А саме наших хлопців, земляків, уродженців, мешканців наших населених пунктів, які входять до складу нашої об'єднаної територіальної громади, за їх зверненнями оперативно вирішувати питання, акумулювати збір коштів необхідних, придбанні першочергово те, що вони просять. Долучаючись до святкування всі, і ті, хто організував святкове дійство, і ті, хто приїхав, аби доторкнутися до української історії звичаїв пращурів, збирали кошти на бойову автівку. Маючи відповідне звернення від військової частини, де зараз проходить службу наш земляк Артем Чухліб, мешканець села Білорічиця Білорічицького старостинського округу, звернувся командир військової частини з проханням придбати автомобіль марки «Opel Frontera» для ефективного виконання бойових завдань. Тому ми миттєво відреагували, прийняли рішення назбирати відповідну суму. Це близько 220 тисяч гривень. Активність громади наша в цих питаннях надзвичайно велика, потужна. Люди відгукуються, долучаються до збору. Всі без виключення, мешканці наших населених пунктів, наших сіл, суб'єкти господарювання, громада, працівники сільської ради, старостинські округи. Я певен, що в найкоротший термін нам вдасться це зробити. На імпровізованій сцені юні та вже досвідчені таланти Сухополов'янської тергромади виконують патріотичні пісні. Також звучать і обрядові купальські, автентичні. Їх виконували ще наші прабабусі. Поруч просто неба дівчатка плетуть з цілющих трав вінки. Обов'язковий атрибут купальського свята. Плетуть і загадують бажання. Щоб закінчилась війна. Перемоги, щоб наші воїни повернулися живими і здоровими. Одне бажання у нас у всіх українців – це перемога. Ми завдячуємо нашим воїнам, які оберігають наш мир, наше небо, наших діточок. Хочемо, щоб всі вони повернулися на нашу рідну землю. Заспували з нами ще не одне свято і перемогу. Про це найголовніше – мріє і майстриня Юлія Завгородня. Жінка також долучилася до благодійної справи. На святі презентувала вироби, виготовлені власноруч. У її стрічках, браслетах переважають патріотичні кольори, українська символіка і в інших виробах. Патріотичні вироби зараз – це натхнення. Без цього неможливо. Дякую всім воїнам ЗСУ, дякую нашим котикам і нашим тиграм. Миру нам і добра. Тільки жовто-блакитні стрічки на купальському деревці. За традицією, пов'язуючи стрічку, також загадується бажання. Знімальна група телеканалу «Прилуки» також долучилася. В'яжемо стрічечку жовто-блакитну і загадуємо одне на всіх бажання – якнайшвидша перемога. Разом ми зможемо, все буде Україна. У єдності сила, спільними зусиллями, разом у Купальський вечір додали до вже зібраних раніше 126 тисяч ще понад 20 тисяч гривень. Дякую всім, що тут зібралися, щоб зібрати кошти на потреби ЗСУ. Також хочу подякувати людям, які прийняли також участь в організації цього свята,
меценатам Мирянському Олександру Федоровичу, Тріпаченко Юрію, Власенку Олегу. Дякую за підтримку Сухопуланській громаді, військової адміністрації району. Разом до перемоги! Слава Україні! Разом ми сила і слава Україні! Дякуємо всім, хто долучається, за кожну гривню, хто донатить. Низький уклін всім, от, нашим хлопцям, захисникам та захисницям. Дійсно, ми бажаємо, щоб перемога врешті-решт якнайшвидше настала, вони повертали живі і здорові. А ми будемо далі працювати і підтримувати Збройні Сили України. Заключним акордом Купальського вечора стало спалення опудала обличчя війни та обряд пускання вінків на воду.